Реєстрація першачків. Тернополянка Олена Шаманська цього року буде вести свою донечку у перший клас. Підготовкою до школи із дитиною займається самостійно. Жінка розповідає, що минулоріч уже пробувала зареєструватися в електронній системі реєстру учнів. Школу минулого року нас не взяли, тому що нам немає ще 6 років, ми не реєструвалися. Ну, нас не пустила система просто. Тобто має бути повних 6 років, щоб могти зареєструватися. Маю першокласниці, ні школи не обрала, вибір тяжкий, але будемо реєструватися влітку або десь зараз, бо треба буде йти в перший клас, в будь-якому випадку. Нас це чекає. Цьогоріч теж із березня стартує електронна реєстрація. Таким чином можна записати майбутніх першокласників у той навчальний заклад, який оберуть батьки. Для того, щоб зареєструвати дитину і здійснити цю електронну реєстрацію, батьки можуть зайти на сайт Тернопільської міської ради, зокрема у розділі «Громадянам освіта», або ж на сайті управління освіти і науки, чи на сайті закладу освіти, зайти за відповідним покликанням, створити свій обліковий запис і відповідно здійснити цю електронну реєстрацію до закладу освіти. Вам треба зайти на сайт електронної реєстрації у заклади загальної середньої освіти. Тут вибрати місто і зі списку необхідний вам навчальний заклад. Потім створити свій обліковий запис і розпочати реєстрацію дитини. Для цього треба внести свої дані та дані майбутнього першокласника. Реєструватись можна до 31 травня, а після того батьки повинні подати і паперові документи до школи. Зокрема, це заява відповідного зразка, це копія свідоцтва про народження дитини і медична довідка дитини відповідної форми, яка також прописана на сайті закладу. Окрім того, у школи діток братимуть за відповідними критеріями. На першочергове зарахування мають право діти, які зареєстровані та проживають на відповідній території. Окрім того, на першочергове зарахування мають право діти, старші братики або сестрички, яких навчаються у цьому навчальному закладі, або ж їхні батьки працюють у цьому навчальному закладі. Якщо дитина має особливі освітні потреби, вона також зараховується до закладу освіти, однак повинен бути висновок інклюзивно-ресурсного центру. Батькам радять готувати дитину до першого класу. Для цього із нового року у більшості тернопільських шкіл стартувала недільна школа. Заняття для діток, які у цьому році планують іти у перший клас, проводять у суботу або ж у неділю. Такі невеличкі заняття по 20-25 хвилин для того, щоб дітки трошки адаптувалися до школи, до вчителя, щоб в вересні місяці йшли без страху, відпустили спокійно мамину ручку і йшли до школи здобувати знання. У тернопільській школі номер 17 на недільну школу уже записалось близько 30 дітей. Із маленькими тернополянами вчителі проводять 3 заняття. Це розвиток математичного мислення, розвиток мовлення та робота із дитячою книгою. Вчителі дають кілька порад, як підготувати дитину до школи. Треба не лише ознайомити із буквами та цифрами, а перш за все навчити дитину бути самостійною. Вони мають навчити дитину себе обслуговувати. Це є перше, це дуже велике. Тому що коли дитина не вміє себе обслуговувати, дуже складно навчати, коли дитина не може собі скласти речі, не може приготувати відповідне, себе обслужити. Більше з дітьми спілкуватися, що вони відповідали повними реченнями, що вони розповідали. Навіть те, що вони тут почули, побачили, що вони це відтворили. Вчителька початкових класів радить батькам не перестаратися у навчанні дошкільнят. Адже дитині, яка вже вміє читати, додавати та віднімати, не буде цікаво на уроках із однолітками. А так, першокласники можуть втратити інтерес до науки.